Colleagues, I think we're ready to get started with the next session. Thank you. Колеги, ми вже готові починати наступну сесію. Дякую тим, хто вже приєдналися, хто приєднується онлайн. Через зміни у нашому графіку ми зараз повертаємося до секції про людей з інвалідністю. Передаю слово колегам. Шановні колеги, була плідна дискусія і була можливість побачити, наскільки є багато історія України, побачити це в короткий термін. І з Юлією говорили про те, що революція гідності, яка трапилася в Україні, де люди віддали своє життя за європейський прапор. А тепер ми говоримо про повернення в європейську родину якомога раніше. І перед тим, як ми передамо слово Литві про інклюзію, щодо інклюзії і інвалідність, ми хочемо почати щодо стратегічного підходу. Є от одна з трьох моментів, про які ми говорили, це дані. Як збирати дані? Ми говорили з паном віце-прем'єр-міністром про те, як збирати дані в реальному часі, і потім на основі цих даних приймати рішення для цільової аудиторії, враховуючи їхні потреби. Тому що ресурси завжди будуть окремі і унікальні, і потрібно раціонально приймати рішення, враховуючи обмежені ресурси. У нас в Литві є своя історія реорганізації департаменту статистики в агенцію з управління даними. Всі державні інституції мають давати доступ до своїх даних, вони мають наповнювати відповідні бази даних, і потім інші інституції мають доступ до цих даних і на основі цих приймають закони і роблять реформи. Отже, тут ми можемо відійти від тільки горизонтальних платежів до надання послуг, які є таргетованими. І, звичайно, мета полягає в тому, щоб надавати початкові можливості всім рівні дитині, людині з інвалідністю, людині похилого віку, тобто щоб таргетувати свої рішення, бо у нас немає достатньо ресурсів для кожної людини, якщо ми не будемо робити таргетинг. Якщо говорити про досвід Литви у інклюзивності для людей з інвалідністю, ми запустили велику реформу з січня 24-го року, і це був СУВ. Ми допомагаємо їм з працевлаштуванням і даємо їм ширші можливості вибирати місце роботи. Також ми надавали більш таргетовану допомогу, яка полягала в допомозі протягом перших 12 місяців на роботі, на новому робочому місці, субсидії. Також ми запровадили кейс-менеджмент. Це відповідь людям з інвалідністю. І це достатньо успішна була реформа. Ми бачимо, що реформа дійсно успішна. Люди, які мають інвалідність, кількість цих людей зросла на 10% за п'ятирічний період. І друге, з початку цього року реформа оцінки інвалідності була започаткована.
до 24-го року ця оцінка була тільки на медичних критеріях. А тепер це справа не тільки в медичних критеріях, але й в соціальних бар'єрах, які мали бути усуненими для того, щоб людина могла повністю долучитися до ринку праці. І ми робимо все, щоб визначити можливість людини працювати і необхідність у допомозі. До всього цього, в рамках поточної реформи, люди з інвалідністю, включаючи інвалідність щодо зору, слуху, інтелектуальні порушення, ми маємо їм дати вибір щодо комунікації. Ми маємо зв'язуватися з ними так, щоб їм було зручно. І, крім того, Литва допомагає соціалізувати людей з психічними порушеннями. І я думаю, що в мене буде ще можливість додати дещо в кінці, тому що я знаю, що в деяких учасників панельної дискусії мало часу, вони мають іти, тому давайте зараз почнемо дискусію. Я відразу хочу підняти тему, запропонувати всім учасникам представитися, розказати про свої ролі. Мій колега з Німеччини, ви з нами? Рольф, ви тут? От в Литві ми вже намагаємося вчити німецьку, тому що в Литву приїхала ціла німецька бригада. Рольф? А він буде через 15 хвилин. Якщо можна, давайте повернемося до цього через 15 хвилин. Добре, без проблем. Тоді, будь ласка, прошу вашої уваги. Хочу передати пану слово пану Ніколасу Шміту. Він хоче звернутися до цього саміту. Шановні міністри, учасники, маю надзвичайну честь звертатися до вас. Це важливий момент, враховуючи історичне рішення Європейської Ради в грудні започаткувати процес переговорів щодо вступу до ЄС для України. Це чудова платформа обмінюватися досвідом і надавати підтримку обом країнам, Україні і Молдові, на шляху до Європи. Ми бачимо велику мотивацію обох країн на шляху до ЄС. Працевлаштування, соціальні реформи – це ключова частина цієї подорожі з допомогою законодавства ЄС. Це вимагає імплементації принципів європейських стовпів соціальних прав на основі цінностей, принципів. І враховуючи те, як працює соціальний ринок і соціальні політики в ЄС. Також це включає в себе залучення соціальних партнерів в процесі вступу до ЄС. Ключові проблеми, якими країни діляться, це започаткувати активнішу роботу ринку праці і забезпечити інклюзивність. Надзвичайно важливо розкрити повний потенціал усіх груп, включаючи ті, які не так добре представлені, це люди, це жінки, це люди з інвалідністю і так далі, на ринку праці. Як і всі мати доступ до гідних зарплат, гідних умов праці і працювати на відповідному робочому місці. Це є рівність, стратегія ЄС щодо
осіб з інвалідністю включає в себе заходи щодо підвищення заробітної плати для таких людей і розвиток інклюзивного робочого ринку, ринку робочої сили. Законодавство ЄС допоможе в цьому плані і Молдові, і Україні. В цьому важливому напрямку майбутнє України і Молдові полягає разом з Європейським Союзом. Ви можете розрахувати на підтримку комісії на шляху до членства ЄС. Зокрема, я хочу висловити свою повну солідарність з Україною. Бажаю вам всім плідної дискусії. Ну що ж, давайте продовжимо панельну дискусію. Хочу передати слово моїй колезі Карін ван Геніп, заступниця прем'єр-міністра і міністра соціальних справ і працевлаштування в Нідерландах. Розкаже про те, як підтримувати людей з інвалідністю, розкаже про міжнародну класифікацію, як працює система, як Дякую. Дякую, Моніко. Дякую за співорганізацію цього важливого заходу, що натиснули таке на мене, щоб я тут був. Ну, дійсно, було таке, було. Я думаю, що в кожного є право. Для того, щоб всі верстви населення могли інтегруватися в суспільство, щоб не було браку робочої сили, щоб ми могли зайняти всі вакансії. В Нідерландах люди з інвалідністю, люди, які віддалені від ринку праці, ну, хотілося б, звичайно, щоб ситуація була трохи кращою. І як ми змінили своє ставлення, ми намагаємося дивитися на те, що люди можуть робити, а не те, що вони не можуть робити. Якщо змінити оцю перспективу, ви от побачите можливості, шанси, замість того, щоб їм казати, о, ви не можете те, ви не можете це, не можете концентруватися багато годин підряд, сфокусуйтеся на тому, що люди можуть робити, і ми досягли соціального договору з компаніями, організаціями. Це люди з трудовою інвалідністю. Вони зобов'язалися створити 100 тисяч робочих місць для людей з інвалідністю. І ці цілі закладені в нашому законодавстві. Таким чином ми можемо залучити компанії і урядові організації, щоб ми могли інтегрувати людей, віддалені від робочого ринку, як ми говоримо. Для цього у нас є субсидії, у нас є виплати для компаній, які наймають цих людей, які забезпечують коучинг на робочому місці. Це одне. Друге – це те, що ми називаємо допомога працевлаштуванню, тобто таке менторство. Люди, які не потребують адаптації на робочому місці, тобто звичайний роботодавець такого, як правило, не додає. Тобто дослівно це дійсно така допомога, допомога при працевлаштуванні. І це працює. Ми бачимо, що все більше людей вимагає нас робочих місць, ніж ми можемо їм надати. Власне, це відображає те, що відбувається в суспільстві. Це однозначно успіх. Ну і, звичайно, для людей, які мають якусь хворобу, ми можемо виплачувати допомогу до 2 років. Ну і плюс для тих, хто має якусь інвалідність, то ми допомагаємо їм в довгостроковому періоді. Залежно від того, що може людина робити.
країну, і ми бачимо, ми створили цей план реформи для людей з інвалідністю. У нас дуже багато різних є елементів, які ми можемо підлаштовувати під таких людей. Але головне, щоб для всіх був мінімальний рівень доходу. І ми хочемо сполучити це з шляхом до роботи, як ми її називаємо. Бо якщо ми будемо фокусуватися на рівні доходу, то людей на ринок праці не повернеш. Потрібно слідкувати за тим, як вони рухаються до того, щоб знайти цю роботу, отримати роботу. Дякую дуже, Карен, що ви приїхали. Але не тільки за це, що ви ведете соціальну політику не тільки в своїй країні, але й в Європі. Я радий, що ви тут і говорите про надзвичайно важливий перехід від того, що люди не можуть робити, до того, що вони можуть робити. Тобто, от все, що ви говорили про ці послуги, це нам дозволяє зрозуміти, як створити інклюзивні послуги для всіх, а також проблеми, які існують в довгостроковому періоді. Те, з чим стикаються країни в довгостроковому періоді. Дякую, що нам про це розказали. Хочу передати слово Ханні Всевйов. Це заступниця генерального секретаря щодо охорони здоров'я Міністерства соціальних справ Естонії. Дякую, дякую дуже. Проведення реформ у соціальній політиці – це довга дорога. Але починати треба з того, що орієнтуватися, які є найкращі практики в інших країнах. І не повторювати ті помилки, яких вони припустилися. Тому ми раді поділитися своїм досвідом. Особливо враховуючи те, що в нас теж схожа подорож. У нас є радянське минуле, але зараз ми переходимо до захисту прав людини і так далі. Дякую за, по-перше, хочу це було надзвичайно цікаво. І чого ми можемо навчитися, власне, на естонське суспільство? Це дуже сильно вплинуло. Це реформа трудової політики. Це не пасивне виплачування допомоги, а залучення людини згідно з її можливостями. Тобто, замість того, щоб оцінювати їхню інвалідність і потім шукати якийсь сервіс і прив'язувати їх до інвалідності, ми тепер дивимось на можливості. І вся система підтримки, допомоги базується саме на можливостях людини. Якщо людина має якісь обмеження щодо працездатності, то вони отримують допомогу в пошуку праці. Також ця допомога надається їм на початкових етапах. Це менторство, технічна допомога, адаптація робочого місця. Також є ряд послуг, які дозволяють людям отримувати кваліфікацію, проходити тренінги. Але це тільки одна сторона медалі, тому що підтримка роботодавця, вона теж важлива, тому що вони грають ключову роль у цих змінах. А в Естонії серед роботодавців популярні консультації, які надає фонд соціального страхування. Це підтримка роботодавців, які хочуть найняти людей з інвалідностями, але яким потрібна допомога. Також
такі роботодавці можуть подати заявку на отримання певної допомоги. Це теж популярна послуга. Якщо подивитись на результати реформи, то ми бачимо підвищення кількості людей, які на ринку праці, і взагалі сам добробут покращився. Ви також запитували про міжнародну класифікацію функціональної інвалідності та здоров'я у Естонії. Це стосується лише людей робочого віку. В Естонії цей інструмент використовують дві різні установи. Перша з них – це страховий фонд по безробіттю Естонії, який я вже згадувала. Вони використовують його для оцінки робочої здатності, щоб визначити необхідність у робочій реабілітації. Але також цей інструмент використовує Рада соціального страхування, яка визначає ступінь інвалідності. Однак у більшості випадків ці оцінки можна об'єднати. Тоді ці дані, якщо це підходить і туди, то ними діляться потім із фондом соціального страхування. Також цей фонд проводить оцінювання інвалідності серед дітей і літніх людей. В Естонії допомога людям поділяється на державну і місцеву. Основне зобов'язання лежить на місцевих органах влади. За законом муніципалітети мають забезпечувати принаймні 13 обов'язкових соціальних послуг для людей. Можу називати деякі з них. Це особистий помічник, соціальний транспорт, надання житла людям із інвалідністю, також няня для дітей з інвалідністю. Держава також відіграє певну роль у наданні послуг, але це переважно складніші соціальні сервіси з складнішими цільовими групами. Це можуть бути люди з особливими ментальними потребами. І я розумію, що це також буде великий виклик для України, коли ми матимемо ціле покоління людей, які повернуться із війни, які ці люди потребуватимуть особливої ментальної підтримки. Ми зі свого боку реорганізували майже всю систему інституціоналізації, коли зараз ми намагаємося створити такі невеликі сімейного типу будинки для людей із порушеннями ментального здоров'я. І також вони мають бути інтегровані у громаду для того, щоб люди мали можливість користуватися соціальною інфраструктурою, магазинами, бібліотеками тощо. Ми зараз ще тільки на півдорозі, але ми маємо гарні приклади із інших країн, зокрема з скандинавських країн. І я думаю, що ми чимало досягли. Дякую. Дуже дякую, Ганно. Мені здається, що дуже багато корисного вже було зроблено в Естонії. Перелік послуг для людей, як на мене, дійсно вражає. І дуже гарно, що у вас є конкретний перелік цих послуг і професійна реабілітація на робочому місці. Це дуже важлива тема, але також цікаво, що у вас є цей розподіл на місцеві і державні послуги. В Литві у нас завжди був були ці дискусії з муніципалітетами не лише про якість послуг, але про те, що має надаватись на місцевому рівні, а що надаватись на національному рівні. І, звичайно, на муніципальному рівні, мені здається, має бути більша інклюзія. Я маю перепросити у Каміли. Мені здається, Рольф уже з нами онлайн. Рольф Швахтенберг, Німеччина.
чи побачимо ми вас знову на екрані? Схоже, що ще ні. Отже, пані міністерко Каміло Вальтерсон. Дуже дякую, Моніко. Я також зі свого боку хотіла би сказати, що у нас була така цікава екскурсія у собор. Нарешті я знаю, де похована шведська принцеса. Насамперед хотіла би сказати, наскільки важливо говорити про це питання, так, щоб розбудувати більш інклюзивне суспільство. І щоб, як це чудово висловила Ганна, щоб ми бачили людей з можливостями, а не людей з обмеженнями. Що стосується політики щодо людей з інвалідністю, я мушу визнати, що важливо, щоб ми більше робили для того, щоб захищати і сприяти тому, щоб люди з інвалідністю, як і люди без інвалідності, могли повністю насолоджуватися життям і жити у повній мірі. Для того, щоб вони могли у повній мірі брати участь у всіх аспектах життя без дискримінації. Має бути систематична, ефективна реалізація політики щодо інвалідності на всіх рівнях суспільства. Перспектива щодо прав людей з інвалідністю має бути включена у більше політичних сфер. Стратегія ЄС щодо прав осіб з інвалідністю поєднується із національними політичними стратегіями. І це важливий інструмент у нашій боротьбі за те, щоб досягти інклюзивного суспільства. Розглядаючи Конвенцію ООН про права осіб з інвалідністю як такий початковий етап, ми беремо як національну мету у Швеції досягти рівних житлових умов і повної участі в суспільстві осіб з інвалідністю на основі розмаїття. Визначення інвалідності у Швеції широке. Воно ґрунтується на визначенні у конвенції. І ця конвенція відіграє певну роль у політиці нашій. У різних законах, власне, саме слово «інвалідність» визначається по-різному. Це, зокрема, акт про планування і будівництво, акт про недискримінацію тощо. Але певний діагноз чи інвалідність не дають самі по собі права на певні бонуси, на певні переваги. Рівень підтримки, що надається, залежить від того, якого рівня підтримки людина потребує. У Швеції відповідальність за надання особам підтримки лежить насамперед на саме муніципалітет забезпечує доступ до тої підтримки, яка полегшує повсякденне життя, включаючи послуги персонального асистента, послуги піклування вдома, транспортування, адаптації. Актуальну підтримку і рішення через акт підтримки і послуг для осіб з певними функціональними порушеннями, так званий ЛСС. Цей акт включає 10 пунктів, які забезпечують самовизначення, незалежність і повну участь і рівність для осіб із серйозними функціональними порушеннями. В рамках цього закону надаються послуги піклування вдома, а також батьки отримують можливість зробити
певну перерву для себе, забезпечивши участь дітей в освітньому процесі. Нарешті хочу підкреслити, що у державних установ Швеції є великий інтерес до підтримки реформ, які обговорюються тут сьогодні, зокрема у сфері прав людей з інвалідністю. І я сподіваюся, що у нас буде спосіб забезпечити розбудову спроможності через розбудову наших знань і навичок у цій сфері. Шведське агентство участі і наша Національна рада здоров'я будуть готові взяти в цьому участь. Дякую. Дуже дякую, Каміло. Сприяти, захищати і забезпечувати. Так, це три основні ідеї, які можуть проілюструвати виклики включення людей з інвалідністю. Дякую, що поділилися. Мені здається, дуже важливо обговорювати те, що ви зазначили в кінці про технічну допомогу і ті методи, якими ми можемо поспівпрацювати з нашими колегами з України та Молдови, що стосується реформ. І зараз я хочу втретє спробувати покликати нашого колегу з Німеччини, Рольф Шмахтенберг. Фаділа Гатаб, міністерка-делегатка літніх людей і людей з інвалідністю із Франції. Шановні міністри і колеги, як делегатка осіб з інвалідністю у Франції, я маю за честь взяти участь у цій розмові. Хоча я не маю можливості відвідати саміт і панельну дискусію в Києві особисто, я від імені мого міністерства і французького уряду. Мене вражає стійкість України. Я хочу похвалити ті зусилля, які вдалося докласти Україні та Молдові в процесі наближення до ЄС. Підтримки Європейської комісії, держав-членів ЄС, Україна і Молдова проявляють відданість намаганням приєднатися до Європейського Союзу, що відображає прагнення їхнього народу. Що стосується теми нашої панельної дискусії, я готова саме співпрацювати. Французька стратегія включення людей з інвалідністю відповідає стратегії про права людей з інвалідністю Європи на 2021-2030 роки. Наша мета – створити інклюзивний простір, де люди з інвалідністю можуть брати участь у соціальному і культурному житті. Наша політика ґрунтується на правах і потребах людей з інвалідністю, а також зацікавлених сторін з уряду, асоціацій, компаній і громадян, які діють разом. Деякі із тих заходів, які реалізуються в рамках цієї стратегії, включають прийняття закону про інклюзивне суспільство, щоб забезпечити універсальний доступ і боротися з дискримінацією. Крім того, розроблено національний план дій для працевлаштування людей з інвалідністю. І також було збільшено системи підтримки для людей з інвалідністю. У нас також була прийнята стратегія сприяння людям із порушеннями розвитку. Ми наразі готові мобілізувати найкращих французьких експертів, законодавців і практиків, зокрема соціальних працівників, які реалізують соціальні політики на місцях. Ось теми, з якими могли би попрацювати. Доступ до працевлаштування для осіб з інвалідністю, зокрема мотивація для компанії, щоб брати таких осіб на роботу і пристосування їхніх робочих місць. Оцінка інвалідності, яка має включати соціальні критерії та потенціал для діяльності людини. А також скринінг і
рання робота із порушеннями у дітей, чим ми займаємося з 76-го року. Я переконана, що в нас буде можливість ще поспівпрацювати з цих тем. Дякую за вашу увагу і бажаю вам успіху у вашій роботі. Ну що, я бачу вже свого любого колегу Рольфа Шмахтенберга. Будь ласка, слово вам, поділіться своїми думками про включення людей з інвалідністю. Шановна Моніко, дуже дякую. Я вже приєднався, сподіваюся, що у вас було продуктивне обговорення. Європейська стратегія про права людей з інвалідністю пов'язана із конвенцією ООН на відповідну тему, яку ратифікував Європейський Союз, всі його члени і Україна також. Тобто це таке спільне зобов'язання. Ми реалізували кілька європейських директив, які зосереджуються на доступності сайтів послуг. Але це великий обсяг роботи, який треба реалізувати. Ось ця концепція доступності, вона дуже масштабна. І зараз у нас є на порядку денному Європейська хартія про права людей з інвалідністю. Ми одноголосно погодилися із цією директивою. Що стосується ринку праці, торік у Німеччині було прийнято закон, щоб зробити ринок праці більш інклюзивним. З одного боку, ми посилили наявні зобов'язання, за якими компанії, де принаймні з інвалідністю. З іншого боку, ми підтримуємо роботодавців і надаємо їм допомогу і поради щодо того, як включати осіб з інвалідністю до ринку праці. Що стосується визначення інвалідності переважно ґрунтується на ICF, яке своєю чергою ґрунтується на європейській стратегії і на конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Відповідно до соціальної моделі про права людей з інвалідністю, ми як законодавці керуємося саме цим підходом. Ми враховуємо різні чинники у нашому визначенні інвалідності. Німецький закон про інтеграцію використовується для того, щоб оцінювати індивідуальні потреби бенефіціарів. Тобто це такий загальний підхід, але я також хотів би підкреслити, що ми дуже вітаємо початок двосторонньої співпраці. Я хотів би зазначити, що кілька лікарень у Німеччині зараз активно співпрацюють із лікарнями в Україні. І мені здається, Оксано, що ми могли би тільки посилювати цей підхід, посилювати нашу співпрацю, наприклад, в контексті тих центрів резилієнтності, про які ви говорили сьогодні вранці. Мені здається, що можна було б і тут створити ефективне партнерство у Німеччині. І що ця двостороння співпраця також могла би
поширюватися на навчання людей з інвалідністю. Мені здається, в Україні зараз є велика потреба навчати ветеранів, навчати їхні родини, зокрема, в міру збільшення кількості людей з інвалідністю через війну. І внаслідок особливих кваліфікацій в Німеччині є конкретна експертиза, насамперед технічна експертиза щодо того, як працює таке навчання. Ми можемо поділитися цим досвідом. Нарешті я хотів би сказати, що нас цікавить питання трудової мобільності у Європі. Мій колега відвідає Румунію, Молдову у вересні для того, щоб налагодити співпрацю з цієї теми. Дякую за вашу увагу і ще раз дякую за цю конференцію, на якій ми всі мали можливість зібратися разом поговорити про Молдову і Україну. Дякую, дякую, щирі привітання Німеччині, дякую, що сказали про директиву щодо безбар'єрного доступу до послуг. Імплементація цих директив, вона каталізує всі і прискорює всі зміни і реформи. І те, що в кінці ви сказали щодо співпраці між різними урядами. В мене є гарний досвід співпраці урядів Литви і України, які створили центри для реабілітації ветеранів в Україні. Важливо залучати медичну допомогу, професійну реабілітацію, вирішення проблем, психічних проблем. І якраз ці центри можуть бути гарними прикладами щодо того, як ці сервіси можуть разом працювати. Тепер я хочу спитати колег, можливо, у вас якісь ремарки перед тим, як я завершу цю дискусію. Олексій, будь ласка, Молдова. Дякую. Одна з проблем, з якими ми стикаємося в Молдові, щодо інклюзивності для людей з інвалідністю, це інклюзія в плані архітектури і інфраструктури. Тут ми не можемо знайти якось конкретне рішення. Можливо, в продовження цієї теми ми зможемо ще окремо поговорити про найкращі практики в цьому напрямку. Дякую. Я думаю, що дуже важлива тема – доступність для будівель. У нас в Литві є реєстр всіх громадських будівель, які не є безбар'єрними. Ми досі зберемо цю інформацію. І нові лікарні, звичайно, якісь установи, вони мають бути безбар'єрними. Як я вже зазначила, давайте повернемося до даних. Збір даних дуже важливо імплементувати щодо перебігу реформ і концепція можливостей замість неможливостей. Це якраз деякі колеги про це сказали. Рівень участі має змінитися. Це має впливати на інвалідність. І інклюзія, інклюзивність з будівель і доступ різних верств населення до освіти, інклюзивної роботи, взагалі культурного життя і інклюзивність в усіх аспектах нашого суспільства. Деінституціоналізація – це дуже важлива тема теж. Принести послуги, надавати послуги ближче до громад, щоб вони могли отримувати їх в муніципалітетах. І допомога, яка є довгостроковою. Ну і демографічна ситуація теж тисне, але тут
Необхідно робити все, що можна для того, щоб провести аналіз витрат і переваг. Якщо ми це зробимо для соціальних інвестицій, то ми ж побачимо, можливо, не скоро, але в довгостроковому періоді це дасть якісь плоди для нашого бюджету. Тому це має бути актуальна тема, коли ми будемо говорити про реформи з міністрами соціальної політики, але це не просто якісь соціальні витрати, просто це дає плоди, але в довгостроковому періоді. І ще, що я винесла з цього, це неурядові організації. Неурядові організації, громадські організації, вони не тільки мають працювати з урядовими інституціями, вони мають допомагати в забезпеченні безбар'єрності. Дякую всім за гарну дискусію, дякую Оксано за можливість модерувати цю панель і дякую за ваше лідерство, вас і вашого уряду, що ви вже багато чого імплементували, навіть під час війни. І колеги з Молдови, я теж вами пишаюся. Моніка, за модерацію такої важливої панелі. Справді, включення людей з інвалідністю і взагалі соціальне включення, соціальна інклюзія усіх верств населення, які можуть мати певні перепони на шляху до ринку праці, на шляху до активності соціальних, на шляху до всіх послуг і сервісів, які доступні іншим категоріям, є надзвичайно важливо. І сьогодні воно є також в фокусі нашої уваги. Я думаю, що я трошечки більше, можливо, про це скажу вже в кінці, щоб не забирати час, тому що ми маємо чим поділитися, і мені дуже цікаво послухати наших колег, моїх гостей. Тож я з великою радістю передаю слово для модерації нашої наступної панелі. Пані Камілі, соціальні сервіси, соціальні послуги є також невід'ємною складовою всієї соціальної підтримки, яка для нас дуже важлива. Більше того, в Україні якраз цей напрямок не дуже добре розвинутий, тому для нас всі успішні практики, які тільки можуть бути, є надзвичайно потрібними, корисними і актуальними. Запрошую до слова. Дуже дякую, пані Оксано. Я теж пишаюся тим, що маю можливість очолювати цю дискусію на таку тему забезпечення доступу до соціальних послуг. Я перший міністр соціальних послуг в Швеції, тому для мене це настільки актуально. Шановні колеги, в ситуації, коли існує багато ризику, гуманітарна криза, це впливає на все суспільство. Ви прекрасно розумієте це. Якщо ви з України, ви прекрасно розумієте, про що я. Крім цього, люди, які так, без цього перебувають в чутливих ситуаціях, вони, ситуація по ним б'є відразу. Ті, хто не захищені, по ним ситуація б'є першими. Саме тому якісна система соціальних послуг – це одна з фундаментальних частин здорового суспільства. Наша можливість допомагати тим, хто цього потребує, важлива не тільки для окремих людей, але й взагалі для зростання і стабільність нашого суспільства в цілому. Я пишаюся, що я є міністерка соціальних послуг, тому що це показує, наскільки важливі соціальні послуги для нашого уряду. І я переконана, що коли ми маємо гарні приклади, коли ми покращуємо наші політики, вчимося один від одного і знаходимо нові рішення, це надзвичайно важливо. З точки зору ЄС, доступ до таких послуг лежить в
компетенції окремих країн. Але в ЄС ми побудували конкретні структури, де ми можемо вчитися один від одного, вчитися на помилках, на успіхі, не тільки на рівні ЄС. Що за послуги надаються? Як вони надаються? Як вони фінансуються? І на якому рівні? Тут є багато нюансів. Я знаю, що ми можемо навчитися один від одного, тому що ми стикаємося з схожими складностями. Але, можливо, нам потрібні будуть різні рішення для того, щоб вирішити ці проблеми. Проблеми, які стосуються доступу до соціальних послуг, вони зараз стоять на порядку денному вже останні кілька років. Через ініціативи щодо рекомендації про мінімальний доход, мінімальної інклюзії, освіта дітей, рекомендації щодо доступної допомоги довгострокової, також рекомендації Ради щодо гарантій для дітей. Ці всі ініціативи можуть дати підтримку для держав-членів ЄС і започаткувати основу для національних політик. Хочу також сказати з перспективи Швеції. В Швеції муніципалітети несуть відповідальність за забезпечення безбар'єрних соціальних послуг для осіб на основі їхніх потреб. Послуги можуть надаватися через приватних осіб, організацій або через муніципалітет. Завдяки Національній раді охорони здоров'я і добробуту ми забезпечуємо послуги з розвитку національних послуг. Ми працюємо разом з муніципалітетами, регіонами, щоб забезпечити доступ до якісних соціальних послуг. Наприклад, зараз є проект, який називається «Професійний шлях». Цей проект полягає в тому, щоб підтримувати спроможності і компетенції соціальних працівників, щоб вони могли розвиватися в наступних напрямках. Діти, функціональна інвалідність, зловживання алкоголем і наркотиками і так далі. Вони займаються кейс-менеджментом, цільове надавання послуг. І також хочу виділити потреба скористатися потенціалом цифрових інновацій в наданні соціальних послуг. Використання технологій має величезний потенціал. Особливо, коли йдеться про посилення інклюзивності, автономії для дітей, дорослих і осіб похилого віку в вразливих ситуаціях. Використовуючи цей потенціал в наданні послуг, соціальних послуг, це частина процесу побудови сучасного майбутнього. Всі сучасні технології мають бути доступні всім. Я вірю, що важливо обговорювати можливості, виклики, які пов'язані з цими тенденціями. І останнє. Хочу підкреслити, що уряд Швеції бачить потребу суву перспективи і підходу до соціальних послуг, щоб ми могли фокусуватися на превенції. На профілактиці ми почали роботу над новим законом про соціальні послуги, тому що чим далі ми працюємо, чим більше ми працюємо, чим довше ми працюємо, тим більша ймовірність, що проблема погіршується. Профілактична робота в соціальних послугах важлива. Соціальні послуги мають координувати роботу з іншими частинами суспільства на місцевому, регіональному і національному рівні. Не можна окремо розглядати окремі послуги. Це має бути
комбінований підхід, щоб бачити, як особа може отримати максимальну підтримку згідно з її потребами. Дякую. А тепер? Дякую. Тепер хочу дати слово Маріану. Let's see if we can get the Вже то слышит? Technique working. Уже то окей? Уже слышим? Мочение, если нам еда на еда. Can we get О, іде. Не функує рамстанічка. Уже почало. Я, можемо Дозвольте мені трошечку живих моментів, бо ми трошки всі стомилися. Чеська Республіка прийшла через окупацію радянськими військами в 68-му році. І ми говорили, тоді розповідали такий анекдот. Ідуть, наприклад, росіянин і чехословацький громадянин і знаходять скарб. Росіянин каже, давайте розділимо цей скарб по-братськи, а чехословацький громадянин каже, ні, давайте краще поділимо його навпіл. Також можете бачити те сприйняття. А тепер повернуся до теми, яка є дуже важлива. Я хочу показати на чотирьох слайдах, як виглядає політика соціальних послуг у Чеській Республіці. Можливо, ви там знайдете натхнення. Бачите картину того, що нам пропонують, що у нас пропонують, які послуги пропонуються для того, щоб люди мали достатню кількість послуг. Тому що загалом Центральна Європа страждає через те, що успадкувала розуміння послуг з минулого. Ми зараз мусимо віддати новим поколінням той наш борг, коли нам потрібно інституалізувати підхід, аби всі мали доступ до майна. І це може бути, наприклад, замки і фортеці, які належать всім. Що ми підсилили за останні роки? Це центри психічного здоров'я. У нас збільшується кількість людей із ментальними проблемами. І ми маємо на них звертати увагу, і передусім серед молоді. Тепер стислий картина того, які найчастіше використовуються соціальні послуги. Є два важливі моменти. Ми зосереджуємося на розвитку особистого асистентства, тобто послуга персонального асистента, це шведська або словенська модель. З наступного року ми навіть це регламентуємо в законі, щоб можна було запровадити режим персонального асистентства. Над цим ми працюємо. Над чим ми також працюємо, і ще це побудова інфраструктури. Ми почали нарешті активно обмінюватися даними між нашим Міністерством і охорони здоров'я. І зараз ми вже бачимо, що нас очікує демографічно, як нам змінюється структура деяких типів захворювань, бо деякі захворювання торкаються набагато молодших людей, ніж раніше, наприклад, коли я говорю про деменцію. Якщо ми моделюємо, яка нам буде потрібна
структура надання послуг, наприклад, на рівні стаціонару або нестаціонару, або який ми маємо виділити інвестиційний обсяг грошей для цієї моделі, звідки ми можемо їх черпати. І якщо подивимося на за горизонт найближчих 10-15 років, ми повинні вже зараз розуміти, як ми будемо їх будувати, наші політики, тому що тривало це в нас, недооцінювалось. У Чеській Республіці щодо фінансів, ми маємо фінансування з кількох джерел. Частину платить держава, частину платять регіони і міста, це чверть, а потім іще є фінансування з страхових компаній. Це непогана модель, але якби його потрібно було спочатку побудувати, я вважаю, що треба було б так, щоб 70% йшло через на підтримку з погляду самого клієнта, щоб він сам визначав, у чому йому може бути потрібна допомога. Тож у цьому якраз є оце ресурсне фінансування, мало б отримати певне коригування. Водночас кожен бюджет створює певні розрахунки, які передбачають певну неточність. 10 років тому ми скористалися німецькою моделлю, коли було додаткове пенсійне страхування. Я думаю, що і в вашій країні це теж може так статися. І без допомоги ця система не зможе запрацювати. А остання річ, яку я хочу згадати, це контроль якості. Це не остання річ, тому що для того, щоб контролювати, ми не можемо приходити додому і перевіряти все. Але останній момент, який я хочу зауважити і на рівні всього ЄС, я відчуваю, що в рамках нашого покоління, чи зможуть вони, ці люди, піклуватися про своїх рідних у себе вдома. І в Чеській Республіці дуже, як мені, на мене, дуже багато людей вмирає в лікарнях самі. Але і ще ми маємо дійти до того, що вмирати вдома – це нормально. І ми маємо повідомляти, розповідати населенню про те, що є можливості, але є можливість, щоб люди в останні свої хвилини перебували і вдома, і можна про них достатньо подбати. Це ж кілька моїх зауважень до цієї проблематики. Дякую за увагу. Дякую. Дуже дякую. Це підіймає багато важливих питань. І одна із тем, про які ми говоримо у Швеції, це те, наскільки важливий контроль якості, але водночас наскільки важливо знати, що ми якісно надаємо свої послуги. І це виклик. Я думаю, це одна із тем, які для нас важливі. І я повернуся до питання фінансування у подальших коментарях. Ми поговоримо про фінансування і як ми це бачимо у наступні роки. Дуже дякую. А зараз я передам слово заступниці міністра соціальної праці і політики Наталії Єфімовій. Дуже дякую, шановні учасники, шановні колеги. Реформа соціальної політики у Болгарії належить до
найважливіших реформ, і вона забезпечується за рахунок так званого акту про соціальні послуги 2020 року. Види соціальних послуг, які надаються, це близько 10 послуг, інформація і надання психологічних консультацій, навчання, отримання нових навичок, отримання роботи, послуги у центрах опіки з проживанням, а також проживання з підтримкою. Соціальні послуги у Болгарії децентралізовані. Муніципалітети є основними надавачами соціальних послуг, і саме вони надають підтримку людям, які це потребують на місцевому рівні. Соціальні послуги у Болгарії також можуть надаватися приватними провайдерами. Ви знаєте, що у Болгарії дуже розвинена мережа послуг, спрямованих на потреби дітей та їхніх родин. І протягом останніх років все більше зусиль спрямовано на те, щоб підтримувати дітей і родини у досить комплексний спосіб і забезпечити координацію цих зусиль на всіх рівнях. Оскільки я є національною координаторкою гарантій для дітей у Болгарії вже 3 роки, я зазначу 3 основні аспекти. Звичайно, пріоритет – це реалізація європейських гарантій щодо прав дитини. Це одна із ініціатив, у яких Болгарія бере участь, де має довгострокові зобов'язання. Ми прийняли план дій, який включає заходи, спрямовані на підтримку дітей і родин, на підтримку освіти і раннього виховання, підтримку охорони здоров'я дітей, здорового харчування, належного житла та інших інструментів, які можуть допомогти зменшити дитячу бідність. Але дозвольте повернутися до системи соціальних послуг загалом. У Болгарії у нас досить велика частина послуг надається у громаді і вдома, порівняно із опікою з проживанням. Відповідно до поточного законодавства, соціальні послуги профілюються залежно від віку чи конкретних потреб бенефіціарів. Зазвичай це діти, їхні родини, дорослі, літні люди, особи в кризових ситуаціях чи дорослі люди, яким потрібно подолати наслідки певної ситуації. Серед отримувачів соціальних послуг переважно основну частину складають діти і дорослі з інвалідністю. Зараз немає конкретної переваги у використанні певної соціальної послуги, оскільки політика у сфері соціальних послуг спрямована на побудову комплексної мережі соціальних послуг, враховуючи потреби населення по Україні. Муніципалітети можуть реалізувати всі послуги, які надаються державою, але також вони можуть делегувати ці функції приватним надавачам послуг. Це може бути, якщо така послуга була створена у муніципалітеті, або якщо у муніципалітеті немає можливості її надавати, то може це делегуватися приватним надавачам послуг. Важливо усвідомлювати, що муніципалітети і приватні надавачі послуг не можуть отримувати дохід, не можуть отримувати прибуток на тому, що вони надають соціальні послуги, коли це оплачується за рахунок держави. Насправді, майже ніхто не
платить фактично за соціальні послуги, тому що переважно у нашому законодавстві велика кількість виключень, і виходить, що майже ніхто не зобов'язаний платити, особливо діти і їхні родини, коли йдеться про послуги для дітей. І нарешті, я хочу зазначити, що міністр праці і соцполітики готовий надавати підтримку дітям з України, їхнім батькам, і підтримати загальну політику для допомоги дітям. Ми хочемо підтримати дітей, які зазнали травматичного досвіду під час військового конфлікту в Україні, зокрема, допомогти у відновленні їхнього фізичного і ментального здоров'я. Відповідно до болгарського законодавства, ми надаємо рівний доступ як громадянам Болгарії, так і іноземним громадянам до таких послуг, зокрема, і громадянам країн за межами ЄС. Соціальні послуги безкоштовні як для дітей, так і їхніх батьків, як я вже зазначила. Я дуже-дуже коротко представила нашу соціальну систему, і в цьому контексті я хочу вас запевнити, що ми готові, щоб не лише Україна, а Молдова запозичувала наші найкращі практики, наш досвід, що стосується функціонування системи соціальних послуг в цілому, зокрема, системи захисту дітей, реалізації реформи не лише для дітей, але й для дорослих, і також реалізації європейських гарантій щодо прав дітей в Болгарії. Дуже дякую, Наталія. Чи можу я вас попросити дуже коротко прокоментувати послуги для дітей? Ви кажете, що майже ніхто не оплачує. Чи це не оплачується з податків? Послуги для дітей не оподатковуються взагалі. Дуже дякую. Чудово, тоді давайте перейдемо до Ганни. Ганно, слово вам. Ще раз дякую. Як я вже зазначила, естонська система розподіляється між національною і місцевими системами. І Моніка вже зазначила, що завжди відбуваються усі обговорення, на якому рівні має бути основна відповідальність. Зараз в Естонії насправді таке обговорення, чи радше конфлікт майже на найвищому рівні суду щодо того, хто повинен бути відповідальний за соціальну допомогу і яка має бути модель цих виплат. Тобто нам дуже цікаво побачити, що з цього вийде. 10 юристів зараз над цим працюють, розробляють найбільш функціональну модель соціальної політики. Я би з радістю поділилася інформацією, якщо буде цікаво. Але зараз основна відповідальність лежить на місцевих муніципалітетах. І вони відповідають за увесь кейс-менеджмент. Я думаю, ми можемо в Естонії пишатися тим, що в нас є централізована система. Цього кейс-менеджменту, тобто всі кейси, що стосуються дітей чи дорослих, проходять через цю систему. Відповідно, ця система також розподіляє дітей до різних надавачів послуг і веде статистику. Фінансування також проходить через цю систему. Я можу сказати, що хоча може бути і корисно, що в Європі у нас існує настільки детальна система, але зараз ми бачимо, що вона дещо застаріла. І я думаю, років за 5 ця система буде повністю перебудована.
навіть попри те, що в муніципалітетів зараз головна роль у наданні послуг, вони можуть надавати послуги або самостійно, або іноді у них можуть бути контракти з приватним сектором, неурядовими організаціями. І ці сервіси також надаються через фонд соціального страхування. В Естонії щодо цих питань дуже проста система оподаткування. Я торік у вересні була у Львові, зустрічалася з колегами з України, ми вечеряли, і я запитала, яка тут система оподаткування, як ви фінансуєте муніципалітети. І я пам'ятаю, що для мене, як для естонки, це звучало все дуже складно. Я мушу сказати, що уявлення немає, як це все працює в Молдові, але в Естонії муніципалітети не мають права збирати податки самостійно. Тобто податки оплачуються лише на централізованому рівні, і тоді вони віддають частину податку на дохід муніципалітетам. І розраховується так, щоб муніципалітети, які мають більше літніх людей і менше ресурсів, отримували більше фінансування. Є також гроші, які відкладаються на певні цілі. Наприклад, є певні кошти, які надаються муніципалітетам для того, щоб надавати додаткові послуги для дітей з особливими потребами. Але вже кілька років уряд намагається дати більше можливостей для муніципалітетів бути гнучкими, щоб вони самі могли вирішувати, як це буде працювати. І також тут є таке сприйняття, що муніципалітети будуть мати таку мотивацію здійснювати більше роботи із запобігання. Тобто хочеться вірити, що така гнучкість буде їх спонукати приймати кращі рішення. Воно так не завжди працює, але ми намагаємося якнайкраще з цим працювати. Муніципалітети можуть просити у людей оплату, і я бачу, що у мене немає часу детальніше розказувати, мені дають знак. Я згадаю буквально кілька реформ, які можуть бути вам цікаві, які ми нещодавно впровадили, чи зараз в процесі впровадження. Одна реформа стосується довгострокового піклування. Ми реорганізували фінансування, тому що ми побачили, що люди деякі стільки мусили платити з власної кишені, що вони не могли отримати доступ до послуг. І зараз ми реорганізували це таким чином, щоб людина мусила платити тільки за проживання і їжу, а витрати на піклування покриваються повністю із муніципалітету. Держава на це виділяє додаткові кошти. Власне, приблизно 65 мільйонів євро на муніципалітети в Естонії – це велика сума коштів, тому що нас лише 1,3 мільйона в Естонії. І зараз ми бачимо, що багато людей тепер виходять на ринок праці через те, що хтось дбає про їхніх літніх родичів, а раніше вони не могли працювати, бо мусили дбати про них самі. І я також швиденько згадаю реформу системи підтримки дітей з особливими потребами. Коли ми розглядаємо людей з певними потребами, то це зазвичай комплексні потреби, соціальні потреби, освітні потреби, потреби, пов'язані із охороною здоров'я. І в Естонії
охорона здоров'я дуже централізована, але от соціальні послуги і освіта дуже децентралізовані. І зараз ми шукаємо спосіб знайти найкращу модель фінансування, щоб поєднати ці три послуги. І один із тих моментів, над якими ми почали працювати, це надати доступ різним спеціалістам, щоб вони могли ділитися даними. І ми також побачили, що у системі соціального захисту ніколи не буде достатньо коштів, ніколи не буде достатньо спеціалістів. Тому ми намагаємося розробити систему таким чином, щоб ніхто не мусив робити одне й те саме двічі. Але натомість, щоб могли використовувати дані інших фахівців, замість того, щоб робити те саме кілька разів. Це буде більш таке, більш мультисекторна команда, яка працює разом. Це одна із тих цілей, з якими ми зараз працюємо. Дякую. Thank you, Hannah. Very, very interesting. Дякую, Ганно. Дуже-дуже-дуже цікаво, і я... Мені це знайомо, у нас є муніципалітети, які працюють з соціальними послугами, регіони працюють з системою охорони здоров'я. Багато людей проходять через обидві системи, тобто ми намагаємося допомогти їм, надаємо їм доступ до даних. І разом працюємо заради вирішення цієї проблеми. Взагалі багато тут цікавих нюансів. Дякую. Хорватія. У нас є Тетяна Качечтянич, і вона працює в Міністерстві пенсійної системи соціальної політики. Будь ласка, я даю вам слово. Добрий день, пані модераторка, пані Грюнвал. Вітаю учасників саміту. По-перше, перепрошую, що я з'явилася тільки в останній момент, у мене не працював мікрофон. Ну, це перше, за що я хочу просити вибачення. Дякую вам, що запросили. Маргарита Маджевич, вона не змогла під'єднатися, теж перепрошую за це, в неї справи є. Тобто, ну, двічі перепрошую. Важко описати якось коротко систему соціальної політики однієї країни за 2 хвилини. Давайте я просто розкажу про успіхи Хорватії щодо надання безбар'єрних послуг. Ну, і взагалі, якщо у вас є якісь запитання, то потім я можу на них відповісти. Республіка Хорватія робить все, щоб модернізувати систему соціальних послуг, і ми достатньо гарно рухаємося для того, щоб соціальні послуги можна було децентралізувати регіонально. Водночас ми зміцнюємо наші регуляторні органи. Це такі 2 напрямки. І ми, власне, є така характеристика процесу модернізації, що послуги мають орієнтуватися на бенефіціарів, і вони мають брати участь у процесі прийняття рішень. До цього ми прагнемо. І можу сказати, що в процесі планування стратегії до 2030 року, і також ми розробили національний план розробки соціальних послуг, і Республіка Хорватія, так само, як і інші країни ЄС, стикається з достатньо конкурентною економікою, і є також соціальна сфера з іншого боку. Плюс є всі виклики глобалізації. Отже, система соціального добробуту – це надзвичайно важлива система. Вона відповідає за підтримку бідного і незахищеного населення. І також ризики
динамічно змінюються, і це впливає на характер надання соціальних послуг. У нас є різні незахищені верстви населення, але я не про це. Реформи були ініціалізовані для того, щоб провести децентралізацію, модернізацію системи добробуту, забезпечення добробуту в Хорватії. І деінституціоналізація системи підтримки соціальної інклюзивності для бенефіціарів забезпечується принципами захисту фундаментальних прав людини. От ці зусилля вимагають механізми контролю якості послуг, які забезпечуються на регіональному і національному рівні. Також ми зробили так, щоб було більше надавачів цих послуг. Ну і оцінювання якості послуг – це теж напрямок, в якому ми працюємо. І останнє. Одна з стратегічних цілей уряду Хорватії – зменшити регіональну нерівність при доступі до соціальних послуг. Ми досягли успіху в цьому. Ми вирівняли можливості для груп незахищеного населення на регіональному рівні, якщо не вдаватися в деталі. Це, в принципі, все. Дякую вам за можливість представити соціальну систему в Республіці Хорватія. І якщо у вас є якісь запитання, то я готова на них відповісти. Дякую. Дякую, Тетяно, дякую, що скористалися цією можливістю. В останній момент ви під'єдналися, і це чудово. Отже, останній доповідач є, це країна-сусід наша, Норвегія, Тонія Брена, міністерка праці і соціальної інклюзивності Норвегії. Шановні міністри, шановні представники, дякую за те, що запросили мене на саміт. На жаль, я не змогла приїхати особисто, але я вітаю можливість взяти участь онлайні. Норвегія буде стояти з Україною стільки, скільки потрібно. У 2023 році Норвегія забезпечила програму підтримки на 7 мільярдів євро. В рамках цієї програми ми надаємо і воєнну підтримку, гуманітарну допомогу, і Норвегія засуджує війну Росії проти України. Брутальна агресія Росії – це чітке порушення суверенності і територіальної цілісності України. Вражає, як українці опираються і водночас впроваджують довгострокові реформи, які важливі для демократичного врядування і європейської інтеграції. Ті ідеали якраз Росія і на них напала. Сьогодні ми фокусуємось на соціальній політиці. Впродовж всього життя людини – це важлива тема для громадян України і Молдови. Норвежська модель забезпечує участь, повноправну участь всіх громадян у житті країни. Ми даємо соціальну фінансову допомогу тим, хто не має можливості працювати, в тих, в кого немає коштів забезпечити свої основні потреби, і вони отримують соціальну підтримку. До державних послуг, садочки, освіта, медицина. Ці послуги або за зниженою платою, або надаються безкоштовно. І це допомагає зрівняти можливості для людей. Але залучити тих, хто може працювати, це ключова особливість нашої моделі. І в заключенні ми готові ділитися своїм успіхом, своїми помилками. Це запорука успіху нашої реформи.
і ми готові працювати з нашими українськими колегами в цьому напрямку. Дякую. Ну що ж, дякую, Тоніє. Тепер хочу подивитися, чи хтось хоче висловитися. Олексій, будь ласка. Дякую. Коли ми говоримо про соціальні послуги, то проблема – це робоча сила. Зараз, наприклад, у Молдові ми намагаємося розбудувати систему розвитку кваліфікацій. У нас немає центру, у нас немає, по суті, можливостей, щоб перекваліфікувати наших працівників, щоб вони мали якісь цифрові навички, щоб вони могли використовувати модель кейс-менеджменту. І в нас виникають проблеми з цим. І теж ці рішення потрібно приймати. Добре, дякую. Можливо, хтось ще хоче висловитися на цю тему. Тоді я просто хочу на завершення зробити кілька ремарк. Зрозуміло, що сьогоднішні теми одна з одною пов'язані. Але очевидно, успішні соціальні послуги самі по собі неможливі. Вони мають бути пов'язані, наприклад, з гарною системою освіти. Це потрібно пов'язати з гарною системою охорони здоров'я. Я думаю, що ми стикаємося з різними проблемами на цьому шляху. Ми знаємо, наприклад, що дитині потрібні ресурси якомога раніше, на ранніх етапах її життя. І нам потрібно дати можливості дітям, щоб вони отримали освіту, щоб їхнє майбутнє було світлим. І крім цього, збільшується кількість людей з психологічними проблемами. Я не знаю, чи ми розуміємо, в чому проблема. Можливо, діти зараз перебувають в гірших умовах. Ну, є різні причини на це, але ми маємо щодо цього багато чого робити. Нам потрібно допомагати і покращувати систему охорони здоров'я, нам потрібно допомагати в забезпеченні їхніх потреб. Ми знаємо, що той внесок, який ми робимо на ранніх етапах життя людини, це запорука розвитку інклюзивності в нашому суспільстві. Потрібно робити цей внесок від початку. Нам потрібно виділяти на це бюджет. Я думаю, що нам потрібно вживати заходів разом і рухатися в бік системи, де ми працюємо на профілактику. От, і закон про соціальні послуги майбутнє буде більш сфокусованим на профілактику, щоб у соціальних працівників було більше спроможності втручатися на ранніх етапах. Я тішуся, що у нас є така плідна дискусія. Я бачу, що цю дискусію треба продовжувати, тому що вона надзвичайно важлива в контексті розбудови здорового суспільства, де і діти, і люди похилого віку відчувають себе комфортно і можуть розвиватися. Я вдячна за цю можливість очолювати цю дискусію, яка є надзвичайно цікавою. Я всім вдячна. Дякую. Шановна Каміла, за модерацію, за таке ґрунтовне обговорення.
Також дякую всім колегам за сьогоднішню дискусію щодо актуальних і нагальних питань соціального захисту. Чесно кажучи, я собі занотувала дуже багато важливих речей, дуже багато того, чого я би ще хотіла більш детально побачити, почути, звіритися, що було озвучено партнерами як успішні практики і успішні досвіди. Точно розумію, що наша зустріч і наша розмова сьогодні не даремно. Знаєте, поділюсь особистим відчуттям. Ми з командою, дизайнуючи наші реформи, мусимо дуже швидко рухатися. І, відповідно, не завжди можемо зупинитися, щоб верифікувати свої плани з точки зору того, а як це в інших країнах, а наскільки успішно, а які тренди. Ми беремо якісь практики, швидко опрацьовуємо, перекладаємо на сьогоднішній контекст, враховуємо якісь ризики, рахуємо бюджети. Але сьогодні я дуже щаслива. Бо виглядає, що ми в трендах. Виглядає так, що ми справді теж рухаємося в контексті того, про що ви сьогодні говорили. Ми також працюємо над вдосконаленням нашої пенсійної системи і над тим, як добре вирахувати в умовах демографічної кризи, що необхідно, який мінімум, як солідарну пенсійну виплату платити нашим громадянам. Так, у нас також, як і у вас, пане Мар'ян, дуже низьке покриття заробітку. Ми зараз на рівні 35% покриття заробітку маємо. І теж уже спроєктували зміни до закону, щоб 40% захопити, збалансувавши різні інші види і типи допомог, щоб кожна людина в загальній пенсійній системі відчувала, що отримує 40% покриття заробітку. Для нас дуже важливо впровадити якісну накопичувальну пенсійну систему, бо це є внутрішня інвестиція. І ми розуміємо, що після війни якраз саме ці внутрішні інвестиції стануть першим капіталом для відновлення. І тільки після цього зайдуть вже якісь зовнішні інвестиції. Тому це не тільки про пенсіонерів, але ще й про відбудову. Хочу звернути увагу, що ми вже використовуємо естонський досвід з точки зору переформатування реабілітації і з точки зору цієї концепції шукаємо можливості, а не фокусуємося на інвалідності. Зараз ми робимо законопроект, яким хочемо продовжити реабілітаційний період для наших людей до року, оплатний реабілітаційний період, щоб він оплачувався з коштів страхових, і в той проміжок часу людина мала можливість відновлювати своє функціонування, і одночасно ми їй також за вашим принципом робили оцінку непрацездатності, визначаючи, а яка можливість працювати залишається. Тобто, при тому, що людина отримала якусь травму, що ми можемо зробити, щоб її працездатність була поновлена, в якому напрямку, в якій сфері, що нам потрібно докласти, яких соціальних послуг чи яких нових професійних навичок, щоб людину вчасно повернути на ринок праці. Тому дуже важливо нам ще більш детально пропрацювати цю реформу, щоб вона у нас вдалася. Якщо ми говоримо про соціальні послуги, то вони у нас сьогоднішнім законом повністю фінансуються з рівня муніципалітету. Але, на жаль, ми побачили, що, по-перше, країна велика, а по-друге, кожен бачить цю послугу по-своєму. Немає єдиного стандарту, немає єдиного підходу і немає єдиного обсягу. І зараз ми також будемо переглядати наш закон про соціальні послуги, визначаючи рівні, що ми як дорогу послугу, і це точно, я вже побачила, що і у вас так само, послуги догляду, дорогі, дороговартісні послуги, очевидно, будемо фінансувати з рівня державного бюджету, або принаймні співфінансувати, але мусимо вивести стандарт якості цієї послуги, щоб правильно їх надавали, щоб вони надавались в громадах, щоб це не були інституції, а це були будиночки підтриманого проживання, тобто маленькі в громаді локальні приміщення, що дозволять людям похилого віку з інвалідністю
особливо з ментальною інвалідністю, не відчувати себе відірваними від середовища. Також мені дуже відгукнулося ваше застереження про можливість померти вдома. І це справді важливо, щоб ми людину максимально залишали в її рідному середовищі і формували послуги таким чином, щоб підтримати родину, але і не вилучати з неї людину, яка потребує такої послуги. Тому для нас питання довгострокового догляду також набуває дуже великої актуальності, враховуючи й той факт, що багато захисників повертаються з такими пораненнями, які потребуватимуть тільки довгострокового догляду. Окремо питання дітей з інвалідністю. На жаль, вони все ще в нас виключені із системи і освіти, і соціального супроводу, і загалом якісної соціалізації. Тому для нас є пріоритетом і питання ранньої превенції в родині, для того, щоб дитина з інвалідністю залишилася в родині, і ми їй допомогли. І вчасний обмін даними з системою охорони здоров'я. І ми зараз дуже тісно над цим працюємо, щоб ми якісно питання здоров'я і питання соціальних послуг надавали одномоментно. І те, що сказала пані Каміла, це інтегрований підхід, комплексний підхід, тому що неможливо надавати якусь одну послугу, не розуміючи, як надається суміжна послуга і як вони в комплексі діють на те, щоб людина вийшла із цієї кризи, в якій опинилася. Кожна з сьогодні озвучених тем є надзвичайно важливою, надзвичайно цікавою і надзвичайно надихаючою. Тому дуже дякую за те, що поділилися, за ваші досвіди. Я впевнена, що ми напрацюємо з кожною країною детальну співпрацю, щоб всі найкращі практики могли бути імплементовані в нашій державі і таким чином посилити себе з точки зору швидкого переходу до європейського соціального стовпа. Дякую. Олександр, я думаю, ви також доповните свої рефлексії. Thank you. Let me briefly reflect on the way forward, right? So, дякую. Дозвольте теж прокоментувати. Я бачу таких три пункти, що ми можемо робити надалі. Перше, це проєкти технічної співпраці. У мене тут перелік вже склався, принаймні 14 питань, з яких ми можемо детальніше поговорити. Два проєкти фінансовані ЄС. Вчора в уряді ми ухвалили програму «Цифрова Європа». Зараз Молдова зможе подаватися на цифрові проєкти, ми це теж можемо обговорити. Тож давайте будемо шукати способи разом подаватися на фінансування ЄС. І, звичайно, ми будемо на вас покладатися, у вас в цьому більше експертності. Ми можемо разом шукати які джерела фінансування в ЄС. І третій шлях – це ми би вас попросили лобіювати у ваших урядах, щоб вони не забували про пріоритетність України та Молдови. Я думаю, що це відомо більшості країн, але соціальні питання, питання праці – це все-таки ключові речі. І ми дуже цінуємо, що ці питання також будуть актуальними для вас. З практичного погляду, у кожного з нас є така точка фокусу. Хтось має достатній досвід, щоб забезпечувати якісні комунікації. Молдова, Україна, Швеція, Литва. Я думаю, ми разом можемо розробити таку собі матрицю ідей, з якими ми можемо надалі працювати, якими ми можемо ділитися з вами. І надалі ми можемо говорити про таку технічну співпрацю. Наприклад, чотири країни працюють над питанням доступу до людей з інвалідністю, або ці країни працюють над питанням перевірки якості послуг, тощо, тощо.
І по результатах цього саміту в Києві, я думаю, що ми зможемо знайти спосіб залучити тих міністрів, які хотіли долучитися, які хотіли взяти участь у заході, але не змогли цього зробити. Я думаю, варто також їх включити у цей процес. Це те, що я хотів сказати від себе. Yes, I will try to be brief. Так, попробую коротко говорити. Шановні колеги, дуже вам дякую за ваш час, за вашу відданість, за лідерство у підтримці України і Молдови. І вдячна за вашу допомогу. І я думаю, цей саміт може стати підґрунтям, щоб стати таким швидким механізмом запуску співпраці між країнами, тісної співпраці між країнами, а також послідовності і стабільності цього формату. Це і може бути ключем для успішної інтеграції Молдови та України в Європейський Союз. І крім того, у соціальній сфері нам потрібно мобілізувати ширшу підтримку, щоб стати членами Європейського Союзу і впровадити необхідні зміни. Також я дуже пишаюся всіма тими реформами, які вже реалізуються протягом війни в Україні з вашого лідерства, лідерства вашого уряду. Чимало можна дізнатися з наших помилок, які ми вже зробили. Литва зі свого боку буде поруч із вами, наскільки я це розумію. І колеги з інших країн робили те саме. І ми будемо вас підтримувати у міру того, як ви будете наближатися до членства у ЄС. І я впевнена, що не лише Молдова, і не лише Литва з вами співпрацює, а й всі країни, які сьогодні тут беруть участь. Шановна Оксано, шановний Олексій, шановна Моніко і шановні колеги, хочу якнайтепліше вам подякувати за важливу і натхненну дискусію, за ці важливі обговорення сьогодні. Розбудова спроможності за рахунок обміну досвідом і найкращими практиками – це дуже важливо, і нам всім є чого одне в одного повчитися. Оксано, я поділяю вашу відданість питанню про те, що соціальні послуги мають починатися з потреб кожної окремої людини. І я погоджуюся з вами, що нам треба відходити від інституцій. Я ціную всі ті реформи, які ви провели. Чимало ініціатив на підтримку України і Молдови вже тривають. І ми будемо забезпечувати додаткові заходи, щоб підтримувати поточні реформи в Україні і Молдові. І щоб ці ініціативи одне одного підтримували, а не перекривали. Майже рік тому разом з Оксаною я підписала двосторонній меморандум про порозуміння і співпрацю у сфері соціальної політики із особливим фокусом на інтегровану систему захисту дітей. І я рада повідомити, що вчора уряд Швеції вирішив
не продовжити надавати підтримку Україні. Тому ми рухаємося далі. І я також рада, що маю змогу зазначити, що ЮНІСЕФ почав проєкт на підтримку реформи кращого піклування про людей, які цього потребують в Україні і Молдові. Ця заявка зараз терміново, ще раз підкреслю, терміново розглядається в уряді Швеції. Наслідки загарбницької війни Росії в Україні для українських громадян жахливі, зокрема і для дітей. Тому я дуже рада, що маю можливість продовжувати це обговорення на більш глибинному рівні, а також на додатковому заході про покращення піклування про дітей, який невдовзі почнеться. Дуже важливо, щоб реформи у сфері соціальної політики в Україні та Молдові тривали. І саме тому ми всі маємо включати у свій список пріоритетів приєднання України та Молдови до ЄС. Ми маємо бути довгостроковими і передбачуваними партнерами України та Молдови стільки, скільки буде потрібно. Ваше майбутнє у європейській родині. Тож, вітаємо вас тут знову. Дякую. Щиро дякую, колеги, за сьогоднішній саміт, за те, що приїхали до нас, розділили з нами турботи, допомогли нам розібратися в тому, що є найбільш пріоритетним не тільки для нас зараз, але й з погляду на європейську інтеграцію, що є на повістці денній в кожній країні, які нас всіх, як міністрів соціальної політики, питання об'єднують і як ми можемо їх спільно вирішувати. Я дуже рада і натхнена сьогоднішнім днем. Дуже дякую вам за вашу присутність. Ви, чесно кажучи, додали енергії і мені, і нашій команді, це точно. Але я впевнена, що присутність стількох міністрів сьогодні в країні – це й вагомий знак для всього нашого українського народу, про те, що ми маємо впевнену підтримку від всіх представників Європейського Союзу і боремося із ворожою навалою не самі, і нас чекають в родині Європейського Союзу, і нам допомагають і допоможуть пройти всю цю непросту дорогу для того, щоб ми нарешті стали повноцінно єдиною сім'єю. На завершення хочу побажати кожному з нас сил, натхнення, мужності і віри в те, що кожен наш крок, кожен наш день робить вашу країну, мою країну, кожних людей, загалом світ кращим. Нехай нам це вдається. Також запрошую всіх до кави, тому що, як у нас у Львові, звідки я, кажуть, без кави немає дня, тому запрошую всіх на чергову каву відпочинкову, а нас чотирьох на підписання стейтменту і його урочисте зачитування. І також оголошую, що о 16:30 розпочнеться подія, присвячена захисту українських дітей. Тут буде дуже багато вже інших представників громадських організацій, які поділяться такими секторальними реформами в сфері захисту прав дітей, розкажуть, що ми робимо для того, щоб зберегти наше майбутнє. Тож, ласкаво всіх запрошую долучитись і до цієї події, а зараз трошечки відпочити. Всім дякую і гарного вам дня. А і завтра, хто залишається, не забудьте, що в нас буде ще також дуже цікава екскурсія і дуже гарні центри ми також відвідаємо. Дякую.